Нафтогаз потрібно ліквідувати, а не віддавати на приватизацію. Про це заявив голова Конфедерації профспілок України Сергій Каплін. Так політик прокоментував заяву голови компанії Андрія Коболєва про те, що Нафтогаз необхідно приватизувати, щоб не виникало дискусій щодо високих премій та зарплат менеджерів. На думку ж Капліна, слід ліквідувати НАК, звільнити з посади голову управління і створити регулятор, який нарешті займатиметься розвитком української газотранспортної системи. Потрібно прибрати Коболєва з посади, потрібно ліквідувати Нафтогаз, потрібно зробити прозорим тарифоутворення, зробити реальну ставку і виконати всю необхідну роботу для того, щоб видобути розвіданий український газ, якого 1,2 трильйони кубів, що вистачить на 100 років. 100 років по 2,50 за один куб, а не по 8, 9, 12, як це ми зараз купуємо за кордоном. Я вважаю, що президент має взяти під власний особистий контроль формування нової енергетичної доктрини країни.